Що ж, привіт, я Ingvar Geek. На цьому каналі вже відносно, як для цього каналу, давно не було відео, майже тиждень. Це пов'язано з якимись певними особистими обставинами щодо роботи, щодо того, що я трохи втомився. Тож, я думаю, буде варто обговорити про те, що буде далі з каналом. Але не в цьому відео. В цьому відео ми будемо з вами розповідати про українські гривні, розумієте? Україна, гривні, українські. Ви зрозуміли, але при цьому я хочу ще звернутися до хейтерів. Тож це послання виключно для них, будь ласка, не звертайте уваги на це і будьте обережні. Що? Давай, сюди. Пішов нахрен, звідси, гейтер, чуєш ти? Гейтер, блядь, на ти, сука, на, все, злякались, все, пішов, на. Все, думаю, ти пішов, гейтер, сраний. А всі інші... Молодці, що залишились і не злякались. Якщо я по вам попав, вибачаюся. Треба було ставити блок і все таке. Я хотів зробити огляд на 2 гривні. Але, на жаль, я не знайшов одну бумажну ще гривню. Тож в мене є тільки одна, але зате в мене є монетки. Дивіться, ось одна гривня, бачите, як я й обіцяв. Одна гривня. Ззаду на ній намальований Володимир, бачите? Володимир. Володимир. Опа! Опа, Володимир! Чудово, да? Давайте ще раз так само зробимо, тільки... Давай, фокусуй! Фокусуй! О, і тут гривня, бачите? Тут герб. Підкова доверху, там де один написано. Україна, гривня. 2018, герб України, все як треба. Вибитий профіль Володимира Великого. Нормально, шапка в нього дебільна, правда, ну нічого, для тих часів, напевно, модно. Знаєте, це як раніше, як ми дивимося на моду 80-х, то дивимося і, ну, ідіоти. Тормоза якісь, в цих людей нема ні смаку, ні поняття моди, взагалі нічого. Ви розумієте, і це зараз ми з ними живемо, це зараз дорослі люди, вони, напевно, вирішують наше життя. А раніше одягалися як дебілоїди. Ну, ладно. Ось гривня, купюра. Купюра виглядає ось так. Бачите, але знову ж таки, в мене немає запасної. Зате в мене є запасна ось металева. Вибачаюсь, руки слизькі. Дві монети одразу впустив. Ну нічого, в мене є ще одна запасна. Буду тримати її двома пальцями. Одна запасна монетка є, і ми її не випустимо ні в якому разі. Давай. Ми її не випустимо ні разу, ні в якому разі з рук. Фух, не випустили. Вона в нас залишилася. Ми залишились при гривнях. Розумієте? Пиши в коментарях, на які ж купюри я буду робити огляд далі. До речі, щодо цифри 2, в мене все ж таки є 2 купюра з номером 2. Давай, дідько, тебе чорт. Отак. Бачите, з цифрою 2. Опа, опа, але це 2 євро. Що таке 2 євро перед 2 гривнями? Лайно собаче. І ці впали, на жаль. На жаль, з наших рук вислизнули і євро. Зате є бумажна гривня, яка точно не вислизне з рук, оскільки вона паперова, а не бумажна. Паперова, правильно. Слухав, ну, розумну людину щодо того, насправді, як же по-розумному підходили до вибору того, що мають надрукувати на гривнях, оскільки зараз гривні, якщо ви не знали, в міжнародних конкурсах часто займають перші або ж входять в десятку найкрасивіших купюр світу. Купюр світу! Нічого собі, ви, мабуть, і не знали про таке, а я то знав, я розумний, ви теж розумні, бо ви глядач цього каналу, як може бути інакше? Ось тут портрет Володимира Великого, його монахи якісь, чи типу того. Підпис голови. Ну, виглядає не сильно цікаво, правда, ми вже бачили його портрет. А от це вже цікаво. Тут місто Київ, тут орел чи сокіл, якийсь птах, тут зброя, тут нічого собі. Можна інколи... Ви хоча б колись задивлялись на гривнях, що на них зроблено? Бистро взяв свої гроші з гаманця і сів роздивлятися їх. Орнамент якийсь чудовий. Місто Київ, якісь ціни цікаві дерев'яні стіни, башня, прикольно виглядає, церква ось. Раніше найгарніша споруда була церква.
Не дивно, що люди ходили в церкву і вірували. Вони прийшли просто дивитися. Це для них було, як зараз для нас, піти в центр і подивитися на якесь нову класну будівлю, яка виглядає нестандартно, там прикольно, архітектурно і так далі. Оце так само була церква. Люди приходили, воу, церква, по-любому тепер буду вірити в Бога. А може й так і не було, я не знаю. Тут ще хрест є намальований поряд із всією зброєю. Це натяк на те, що зброя і церква завжди були поряд. Це ось на це натяк. Хочете образити віруючих? Добре, що в Україні це можна робити, бо в нас немає дебільних законів. Що ж, думаю, ми оглянули гривні, паперові і з твердих металів. Не знаю, що це конкретно за метал, тому я розумне слово витягну з голови. Твердий метал, твердих металів. Ладно, може це не розумне слово, може я з ним переплутав, але наостанок. У нас є ще неймовірний бонус. 50 копійок. Фокусуйся. 50, сука, копійок. До побачення.